Щодня, крокуючи містом, я переконана, що кожен з вас помічає, як багато жінок нині носять шапки з помпонами. Та мало хто знає, помпон виникли в головних уборах зовсім не для прикраси. У давнину вони захищали голови французьких матросів. Яким чином? Дуже просто. Про комфорт та тим паче красу моряків у той час ніхто не дбав. А от стелі у приміщенні корабля завжди були низькими. І аби матроси не билися головою, і придумали помпони на безкозирках. І хоча у сучасних плавзасобах стелі вже не такі низькі моряки, французи й досі гордо носять червоні помпони. Цей тренд підхопили і модниці у всьому світі. Тож більше про модні тенденції цього та наступного року поговоримо з власницею магазинів аксесуару Тетяною Тучею. Вона вже завітала до нашої студії. Доброго ранку. Пані Тетяно, у нашій студії вітаємо вас. Тож ми вже згадали про історію помпону, але ми бачимо зараз на вулицях, що дуже багато дівчат носить. Це цьогорічний тренд, чи це тренд минулого року? Чому помпони саме зараз такі популярні? Этот тренд перешел к нам с прошлого сезона, и в этом сезоне очень активизировался, потому что это просто красиво, модно и стильно. Вот, и придает какую-то изюминку определенному внешнему виду. Я так бачу, что сейчас очень популярны вот с хутра самые помпоны. Да, конечно. Вот, как с натурального меха, так и с искусственного меха. Причем шапки с помпонами сейчас предпочитают не только девушки, но и мужчины. Это очень классно смотрится как раз на горнолыжных курортах. Придает изюминку в том числе к общему образу. А какие вот колеры сегодня в тренде будут? Шапочек. Вот, женочек. Если говорить о женщинах, то очень модный цвет вот такой вот марсала. Вот. И, конечно же, классические цвета, серый, темно-серый. Да. Да, конечно. Дуже модными я зараз бачу шапки такой крупной в'язкою. Звідки пішла ця тенденція? Хто перший на показах показав ці шапки і звідки взагалі цей тренд? Ви знаєте, я точно не скажу, хто із кутюр'є показав цей тренд, але він к нам прийшов з прошлого року також, залишається і активно займає свої позиції, тому що об'ємні шапки, вони класно підходять практично всім. Особливо вони виручають обладательниць широких скул об'ємних, тому що така фактурна в'язка, вона скриває об'єм. Вот. Еще тем более, если она с отворотом, практически очень здорово, классно смотрится. Бо я мерила такие шапки, думаю, не наздалося, что они мне личат. Они такие объемные, что просто незвичные? Есть очень объемные шапки. Для вашего типа лица очень объемная крупная вязка фактурная, она не подойдет. Вам нужно выбирать менее фактурную вязку, более гладкую. А вот какие материалы вважаются найтеплішими и как вот найліпше обрати взагалі материал? Конечно же, самыми теплыми считаются материалы мериносная шерсть, махер, вот, ангора. Конечно, если мы выбираем головной убор, нужно учитывать состав этого головного убора, потому что он должен быть теплый в первую очередь. Но нужно учитывать, что там чуть-чуть должно быть синтетических материалов для того, чтобы головной убор не кашлатился, имел форму свою, не терял ее после стирки. Ось на прикладі ваших шапок. Какие тут материалы, какие краще обрати? Ну, например, вот в этой шапке 50% шерсть, 20% альпака, 30% акрил. Вот я сама лично ношу такую модель, очень тепло, мне комфортно. Вот. Если говорить о лыжной моде, вот, то в этом сезоне очень актуальны яркие, сочные цвета. Вот. Я бы хотела нашим телезрителям рекомендовать, что шапки на лыжи нужно подбирать с флисовым подкладом, потому что он предотвращает попадание ветра в уши абсолютно. То есть это очень-очень практично и тепло. А когда, до речи, начинаются знижки на зимовые шапки? Еще в декабре? Да, уже, так рано? Уже, да, да, конечно, еще в декабре, конечно. Також ви зазначали, що ця шапочка, наприклад, Маші може не підійти. А от як взагалі правильно підібрати головний убір, враховуючи форму обличчя? На що потрібно насамперед звертати увагу? Нужно обращати внимание, в першу чергу, на цветотип. Обращати внимание на цвет волос, тон кожи, цвет глаз. Это очень важно. А потом обращати внимание на широту скул, мелкое лицо, крупное лицо. Крупные обладательницам крупного лица важно учитывать то, что им классно подойдет. Мы уже говорили об этом. Крупная текстурная вязка. Обладательницам тонких черт лица подойдет менее фактурная, гладкая вязка. Можно шапку без отворота. Также очень актуальны шляпы фетровые.
От кому личать саме шляпи? Так. З яким типом обличчя, формою обличчя? Кругле, овальне, квадратне? Ви знаєте, шляпи – це такий аксесуар, який підходить абсолютно всім. Нужно учитывать стиль, в якому його обладатель вибирає ходити. І, звісно ж, розмір. А який головний убір підійде нашому Андрію? Давайте йому підберемо щось. Щодо чоловічих головних уборів, які от в цьому сезоні будуть в тренді. А Андрій не боїться іспортити прическу? Не боюсь. Хорошо, давайте тоді, Андрій, оденемо з вами ось цю шапку. Спробуємо, як вона буде. Мені личити. Так. Отак ми одягаємо. І чуть-чуть потягнути назад. Отак от, да? От. Мені подобається, класно дуже. Отак от. Чуть-чуть назад ще. І ще чуть-чуть назад, да? Чуть-чуть назад, да. Отак от, да? Які аксесуари та одяг треба одягати саме під таку шапку? Бо вони зараз досить популярні. Так, це шапка-колпак, яка свойственно свисає чуть-чуть на затилки. Це молодіжна і модна тема. І вона підходить під кежуал стиль дуже легко. Прекрасно. А, до речі, дуже матеріал приємний у неї такий. Да. Зручно в ній. Основний критерій, по якому стоїть підбирати головні убори, це комфорт. Шапка повинна бути абсолютно незаметна, звісно ж. Я візьму на замітку цю шапочку. Я теж хочу почути ваші поради. Що буде личити мені? Так, Маша, для вас давайте підберемо таку шапку з декором. Дуже цікаво. А те, що вона темна, це нічого? Бо я ж теж темненька. Ну, щось перевіримо, одягайте. Ми подивимося. Я думаю, що потрібно чуть-чуть... Андрій, допомогіть, будь ласка, поправити, щоб посерединці був у нас узор. Посерединці, чуть-чуть, отак от лівіше, так. Вот. Маш, вам очень хорошо. Вот обратите, пожалуйста, внимание, как классно Маша подчеркивает цвет глаз, глаза блестят. Вообще, ну просто здорово. Вот. Андрей, вам нравится? Дуже. Да. Дуже. Я очень думаю, хорошо. Обратите внимание, пожалуйста, что декор используется в этой модели. Очень красиво, стильно, модно. Такой шапкой. Вы с такой шапкой не останетесь незамечено. Бачите, мы с первого раза все подобрали. Что ж, мы дякуємо вам за такий майстер-клас, який ви влаштували в нашій студії. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Я ж нагадаю, що про основні тенденції цього сезону ми говорили з власницею магазинів аксесуарів Тетяною Тужею.